Такий серйозний хлопець у фільмах, а має чуйне серце. Ось як можна охарактеризувати Бреда Піта. Принаймні, таким актор був у 80-ті роки. Любовні листи саме за цей період, які нібито він написав колишній подружці Джил Шолен, потрапили до ЗМІ. Переписка сповнена теплими інтимними зверненнями. В одному з листів є фрази «Я тебе обожнюю», «Я любитиму тебе вічно». В іншому «Я весь час думаю про тебе, почуваюся порожнім, коли тебе немає поряд». Роман – виконавця головної ролі у «Світовій війні Z» і його колеги добіг кінця 89-го року. Шолен пішла від Піта до режисера, з яким на той час працювала. Бред якось назвав цей розрив найгіршим, що було в його житті, приниженням, яке, певно, ніколи не вдасться забути. Нагадаємо, до стосунків з Анджеліною Джолі Бред Піт також був заручений із Гвінет Пелтроу і 5 років прожив у шлюбі із Дженніфер Еністон.